Друзі, всім привіт! Якщо ви в пошуках чогось смачного та оригінального для вашого обіду або вечері, то це відео саме для вас. Сьогодні я готую фаршировані помідори. Це набагато цікавіше, ніж традиційні фаршировані перці чи голубці. А головне, начинку можна зробити абсолютно будь-яку, і в описі я залишу ще один варіант. Сьогодні готую з класичною м'ясною начинкою. Для початку готуємо фарш. Я обрала куряче м'ясо, яке я наріжу на шматочки та прокручу через м'ясорубку. На порцію мені знадобиться 400 г м'яса, це оптимально для кількості помідорів, які я буду фарширувати. А в м'ясорубці сітку я обрала з крупними отворами, тому що мені подобається, коли м'ясо відчувається, а не перетворене на суцільне пюре. Підготувавши фарш, приступаємо до помідорів. Вибираємо великі або більше середнього розміру, так зручніше буде фарширувати. Відрізаємо верхівку, ту частину, де трималася плодоніжка, а потім обережно будемо виймати серцевину. Робитиму це я за допомогою ножа та чайної ложки. М'якоть збираю в окрему мисочку, ми її ще далі використаємо. Ось що ми отримаємо в результаті. І далі таким самим чином я готую всі помідори, всього мені знадобиться 6 штук. Верхівки ми не викидаємо, я їх використовуватиму як кришечки. Цей процес займає небагато часу, і ось такі чудові формочки в нас готові. Помідорну м'якоть перекладаємо у блендер та подрібнюємо. Якщо у вас є занурювальний блендер, також можете його використати, це дуже зручно. Отримавши ось таке чудове пюре, переходимо до наступного етапу. Я подрібнюю одну середню цибулину, вага її приблизно 100 г. Нарізайте її так, як ви звикли робити для засмажки. Одразу ж наріжу і один зубчик часнику, через прес я не раджу його вичавлювати, тому що він потім може пригоріти під час обсмажування. Ось таких шматочків буде цілком достатньо. На розігріту сковорідку додаю 2-3 столові ложки олії, додаю цибулю та часник та смажу до прозорості цибулі. Коли цибуля стане м'якою та прозорою, додаємо 1 чайну ложку цукру. Це дозволить цибулі швидше карамелізуватись та зробить її смачнішою. Багато часу обсмажувати її не потрібно, тому всього через декілька хвилин можна додавати помідорну масу. Також додаю чайну ложку солі та пів чайної ложки суміші перців. Перемішую та залишаю прокипіти 10 хвилин. За цей час соус стане густішим, змінить колір, і це буде означати, що він готовий. Далі до соусу додаємо рис, я його попередньо промила. Ідеальне співвідношення вареного рису до м'яса – це 1 до 10, а сирого потрібно брати вдвічі менше. Добре перемішавши, залишаю готуватись 10 хвилин. Цей час дасть соусу стати більш густим, а рису напівготовим. Також важливо слідкувати, щоб нічого не пригоріло. Коли час пройшов, можна вимикати вогонь. Тепер готовий соус додаємо до фаршу. Туди ж додаю ще 20-30 грамів домашнього майонезу. Це зробить начинку більш ніжною та смачною. Все ретельно перемішую і за бажанням саме зараз можна досолити або доперчити. Залишається лише начинити помідори нашою смачною начинкою. Та накрити їх відрізаними кришечками. Щоб кришечки добре підрум'янилися, поливаю їх ще 1 столовою ложкою олії.
Запікатиму я їх 20-30 хвилин при 180 градусах. І ось ми маємо неймовірну страву. Все вийшло швидко, просто і дуже-дуже смачно. Дякую, що були зі мною. Обов'язково спробуйте цей рецепт, і він точно не залишить вас байдужими. Бажаю натхнення на кухні та смачного, друзі!